В окружній виборчій комісії номер 160 із центром у Шостці отримали протоколи всіх дільничних виборчих комісій. Їх в окрузі 95. Про це розповіла нам телефоном голова комісії Тетяна Онищенко. Ми зробили перерву в своєму засіданні до завтрашніх 10 ранку. Люди не спали 2 доби. Ми відзвітували перед ЦВК і зробили перерву в засіданні до 10:00. Завтра ми збираємося, складаємо свій протокол. Це єдиний округ, де дільничні виборчі комісії завершили обробляти бюлетені для голосування та передали протоколи окружній комісії. Наближаються до завершення підрахунку голосів дільниці 157-го округу. Тут, за інформацією сайту Центральної виборчої комісії, прийняли 96 протоколів із 100, що мають надійти. Почали їх приймати з опівночі. За словами голови цієї комісії Лариси Олійник, на сьогодні вони роботу завершили. Продовжать завтра. Решта окружкомів області отримали від 80% до майже 57% протоколів. Найменше таких в ОВК номер 159. Чому затримуються, наразі нам невідомо. Голова ОВК Тетяна Якименко слухавку не бере.